Обід, що закінчився реанімацією. Катерина Пухніченко зайшла поїсти в один із закладів Мукачева. Замовила і стійки з бузини місцевого виробника. Та після кількох ковтків відчула печіння в роті та горлі. Відразу почала промивати, але легше не ставало. Дівчина самотужки дісталася до лікарні, де її госпіталізували до реанімаційного відділення. Один із замовлень, одних із позицій, що ми замовляли, був сік. Ну, пила я його вже на перший, раніше я його вже вживала. В принципі, ну, нічого не було такого. Сік був герметично закритий, тому що ну, ці пляшки, я їх відкриваю на перше. І зазвичай завжди звертаю увагу на те, щоб вони видавали характерний звук. Налила в склянку і зробила ковток. Відразу запаху якогось не було, нічого. Лікар, який веде хвору, наголошує, загроза життю минула, але лікування буде тривалим. Хімічний опік невідомою, ну, поки що невідомою речовиною ротоглотки, стравоходу, шлунку. Безпосередньо загрози життю молодої дівчини нема, але питання стоїть про віддалені наслідки. Поки що ну, не можна сказати, що все буде у людини добре. Людина може залишитися інвалідом. Ви розумієте, що це звуження стравоходу внаслідок опіків рубцевих змін. Ну, зрозуміло, що була загроза життю, тому що випила, ну, я так думаю, до грам 150, це є, ну, дійсно хімічна речовина. Керівник підприємства, яке виробляє сік, каже, що небезпечна речовина не могла потрапити до пляшки під час розливу на заводі. І за понад 7 років роботи вперше стикається із подібною ситуацією. Перш за все, це товар, який називається напій з бузини. Да? Він виготовляється один раз в рік, всього-навсього, тоді, коли цвіте бузина. Коли цвіте бузина, ми беремо квіточки бузини і в пляшечки його разом з сиропом настаємо. Да? Що стосується цього випадку, то ну, перше, що я можу так коментувати, що в цьому стакані не було бузини. Тобто не було віточки бузини, швидше за все, це був пляшка, яка була повторно використана. Виготовляється одночасно там більше тисячі бутилок. Це раз, це якщо б воно було, воно б зразу проявилося масово. Що ж було у пляшці, будуть з'ясовувати фахівці. В поліції вже відкрили кримінальне провадження за цим фактом і чекають на результати експертизи. Зараз у цій справі попередня правова кваліфікація – це стаття 128 Кримінального кодексу України. Тут мова йде про неумисне, тяжке або середньої важкості тілесне ушкодження. Наші співробітники вилучили залишки цієї рідини, яку вживала потерпіла. Її буде досліджувати, звичайно, експерт для того, щоб встановити вміст і склад. Окремо будуть скеровані для проведення експертних досліджень і зразки від потерпілої відібрані. Тобто наразі ми очікуємо на результати, на висновки експертів і проводимо надалі досудове розслідування у цій справі.